Нині Запорізький обласний краєзнавчий музей для відвідувачів ще закритий, наголошує його директор Юрій Спіцин. Співробітники знаходяться безпосередньо на робочому місці, а також працюють дистанційно. На жаль, ми не приймаємо відвідувачів. Не приймаємо за двома причинами. По-перше, тому що більшість співробітників музею є люди віком більше 65 років і за обмеженнями, що діють, не можуть бути присутніми. І друга причина – це те, що наші потенційні відвідувачі музею – це молодь, школярі, студенти. На сьогоднішній день також організовано не можуть відвідувати. Відповідно до документу, який був прийнятий Кабміном щодо послаблення заходів, дозвіл на роботу музею в тому чи іншому вигляді приймає орган управління. Відповідним органом управління для нас є ОДА. На сьогоднішній день ми не маємо чіткої вказівки про режим роботи або заборону роботи музею в тому чи іншому вигляді. Насправді у нас немає чіткого роз'яснення щодо роботи музеїв. Вони є у власника згідно цієї постанови, яка дозволяє закладам працювати, але не дає роз'яснення щодо певних нюансів, наприклад, чи можуть виходити на роботу працівники, яким понад 60 років, яких в музейних закладах достатня велика кількість. У нас є проблеми. Щоб ми не робили гірше для наших керівників, ми маємо дочекатися повних роз'яснень від профільного міністерства. На даний момент ми вже отримали роз'яснення щодо таких закладів. Кам'яна могила і Острів Хортиця, тобто національний заповідник, від міністерства. Ми зараз звертаємося до головного лікаря і після появи роз'яснень ми будемо зв'язуватися спільно з власниками, який алгоритм роботи для комунальних закладів. Про нові виставки та експонати працівники музею розповідають в одній із соціальних мереж, зазначив Юрій Спіцин. Наприклад, на початку травня в закладі відкрилася виставка «Хвостаті байки», присвячена гризунам. На ній представлені копії ондатр, нутрій, ховрахів, польових пацюків та інших тварин. Також майбутні відвідувачі зможуть почути в навушниках звуки, що видають гризуни. Ця виставка працюватиме упродовж місяця після відкриття музею. Поряд з цими тваринками все життя, і тут дуже багато різної інформації. Дуже важко розібратися, де є достовірні наукові факти, де є легенди або байки. Тому і назва така трохи двояка. Багато інсталяцій та арт-об'єктів, вони навмисно виконані в такій трохи перевищеній, такій гіпертрофованій формі. Можна сфотографуватися, щось для себе цікаве почерпнути. Після завершення карантину має відкритися виставка, присвячена Другій світовій війні, зазначив директор музею Юрій Спіцин. Ми планували до 9 травня відкрити в тому залі, який був присвячений передвоєнному періоду, початку війни, і де були демонтовані експонати. Ми планували там відкрити виставку під умовною назвою «Зброя перемоги». Ця виставка базується на колекції одного із запорізьких колекціонерів. У нього дуже багата унікальна колекція. Ми не змогли це зробити в силу того, що почався карантин, і ми були обмежені в співробітниках і засобах для того, щоб її провести. Але оскільки ця виставка планувалася в цьому ж обсязі відповідно, як логічне продовження було, щоб люди прийшли на виставку, відвідали і цю частину експозиції, тому ми її і відкрили. Заходи, які тут планували провести до Міжнародного дня музеїв 18 травня, нині планують перенести. Після відкриття закладу вхід буде дозволений лише відвідувачам в масках та невеликими групами, наголосив Юрій Спіцин. Пасічник Дар'я, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.